Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите марафон «Сейф АТР». «Голос Крыма» мая будто в эфире. В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. Следующие 40 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Вы также можете присоединяться к нашему эфиру на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона +3 8073 419 41 58. Звоните нам абсолютно бесплатно по Вайберу, присоединяйтесь по скайпу atr.tv, это наш адрес. Ну и подписывайтесь на сайт телеканала atr.ua. Сегодня ваша подписка поможет нам продолжить нашу работу на нашем информационном фронте. К нашему эфиру сейчас присоединяется Олександр Левченко, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, в Боснії та Герцеговині та за сумництвом у 2010-2017 роках. Пане Олександре, вітаю вас, салям алейкум. Доброго дня, Таня, добрый вечер. Пане Александре, начнем с вами наш эфир с такого информационного сообщения. Сегодня на востоке Украины в результате обстрела российскими вооруженными силами погибло 4 украинских военнослужащих. Для начала подключим к нашему эфиру сейчас народного депутата Украины из фракции «Голос» Романа Костенко, который нас сейчас слышит. Пане Романе, витаю вас. Витаю, добрый вечер. Пане Романе, есть ли какая-то у вас информация, есть ли какие-то новости? Ну, інформація в першу чергу про те, що дійсно загинули 4 військових від мінометного обстрілу і 2 поранених. На момент, коли я там 2 години назад тому зв'язався з керівництвом ООС, то проходила евакуація загиблих і поранених. Я просто почему спросила, я в новостной ленте в Фейсбуке видела, что некоторые журналисты уже писали о 5 погибших. Подтверждается ли эта информация? Ну, я поки такої інформації не маю. Я маю 4 загиблих и 2 поранених. Буду уточнювати. Пане Романе, что планирует делать Верховная Рада Украины? Как она будет реагировать на обострение на Востоке? Дивіться, я сподіваюся, що на позачерговому пленарному засіданні, крім того, що там намагаються розглянути, що там довго шукали, а що ж потрібно повод, щоб зібратися, крім тих подій на Банковій, я думаю, що Верховна Рада повинна це внести в порядок денний і заслухати як мінімум начальника, головнокомандуючого або начальника Генерального штабу, або командуючого ООС, який повинен Верховній Раді вже розповісти про те, як взагалі ситуація на фронті. Тому що я як військовий розумію, що ситуація в Києві, коли вона так 10 разів, поки дійде до кінцевого споживача, мільйон разів потвориться. Тому потрібно від першого обличчя дізнатися, що ж відбувається на фронті, чи це ескалація, чи це там бойова ситуація, яка виникла и понесла с собой такой результат. Ну, по сути, перемирие перестало уже действовать. Есть ли какие-то альтернативные варианты реагирования на ситуацию на востоке Украины, и что может в этом вопросе предложить «Голос»? Дивіться, перемир'я не було. Я вже багато разів казав, що ми говоримо про тимчасове припинення вогню. Перемир'я, воно виглядає не так. Я за 5 років на фронті бачив і був учасником багатьох перемир'я. Вони закінчуються рівно о 12-й, там о 24:00 наступного дня, коли хтось по комусь стріляє. Просто про це не кажуть. Було тимчасове припинення вогню, да, менше стріляли, але останнім часом, от мені кожного ранку приходять сводки, я їх отримую, там 9 обстрілів, 12 обстрілів, там 3 обстріли. Тобто обстріли є кожного дня. З стрілецької зброї, з гранатометів, з мінометів, іноді навіть заборонених калібрів, там, що вище 100 мм. Обстріли є, просто вони можуть пройти, просто хлопці обстріляти і без втрат, а от як сьогодні так не вийшло, міна попала на позиції і загинуло 4 наших військовослужбовця.
Дякую вам дуже, пане Романе. Чохсаг, у нас Роман Костенко, народний депутат України, фракція «Голос», був з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, с чем вы связываете сейчас обострение и активизацию российских боевиков на востоке Украины? В результате сегодняшних обстрелов, я напомню, погибло 4 українських военнослужащих. Ну, дивіться, прийнята концепція щодо деокупації Криму. Для Москви це дуже великий подразник. Вона навіть не хоче розмовляти про Крим, так і його повернення Україні, навіть в публічній площині. Плюс, ви знаєте, введені санкції персональні щодо громадян Росії, громадян України, які підтримували фактично окупацію Кримського півострова. Щодо лідерів партії, однієї з партій, це ПЗЖ, ми знаємо, щодо Медведчука і так далі, теж застосовуються санкції. Це дуже не подобається Москві, тому що фактично через цю партію озвучувалися сигнали, наративи Кремля в українському інформаційному просторі. Ну, ось таке незадоволення і посилається в сигнал меседж української сторони, що це абсолютно не сприймається. Ну і плюс ви ж розумієте, що, так би мовити, мирний процес не дуже то цікавий Москві. Вона весь час заявляє публічно, що вона за виконання Мінських угод, за те, щоб мирним чином вирішила ситуація на Донбасі. А насправді їй потрібен постійно тліючий конфлікт, це в її інтересах, щоб ця територія не поверталася в конституційно-правове поле України. Давайте подключим еще к нашей беседе Віктора Чумака, народного депутата України 7-8 скликання, головного військового прокурора України 2019-2020, генерал-майор юстиції запасу. Пане Вікторе, вітаю вас, салям алейкум. Добрый вечер. То, что происходит сегодня на востоке Украины, это что действительно? Месть на последнее решение РНБО? Та ні, це не на останнє. Те, що відбувається там, воно відбувається вже так протягом, я так думаю, місяців 3-4. Але, в принципі, що відбувається, ну, можна дати коротко дуже. В принципі, провал ідеї Москви реалізувати свої цілі і завдання на Донбасі з новим керівництвом України. Тобто на сьогоднішній день чітко зрозуміло, що жодних послаблень або жодних, скажімо так, уступок Москві на Сході з боку України не буде. Тобто є червоні лінії, вони визначені, в принципі, українським суспільством, є червоні лінії, визначені української політики, і все. Тобто от в тому вигляді, як хочуть реалізувати Мінські угоди, їх ніколи не буде реалізовано. Тому що вони суперечать стратегії і національним інтересам України. Вони не можуть бути реалізовані. І вже тепер зрозуміло про це і наша влада українська, і, в принципі, зрозуміла російська влада. І тепер все заходить в те саме русло, яке відбувалося до 2019 року. І воно буде відбуватися так і далі, поки не будуть, знову ж таки, зміни якихось політичних цілей в Москві і в Україні. Мы видим, как нас сегодня обстреливают минометами 120-го калибра. Если я не ошибаюсь, это запрещенное оружие. А чем отвечаем мы? Как мы должны действовать в этой ситуации? Ви мене запитуєте? Да. Ну, я так думаю, що ми тим самим відповідаємо. Я думаю, що точно не менше. Наскільки я розумію, що там, в принципі, йде абсолютно адекватна відповідь. На будь-який вогневий контакт там є абсолютно адекватна відповідь з боку українських військових. Причому це робиться давним-давно. Там, якщо ви думаєте, що там всі сиділи в окопах, коли по них стріляли, то такого не було. Наскільки я знаю, а я контактую з військовими, контактую з волонтерами, які туди їздять, то, в принципі, ну так, знаєте, сленгом таким сказати, то, в принципі, якщо тільки починали стріляти, то ответка насыпала достатньо хорошо. Перемирие, о котором говорили, перемирие, о котором говорит Андрей Ермак постоянно, оно не работает, его нет. И оно даже его если... просто не было. Да, его просто не было. И даже если вот они говорили, что, ну, такой себе режим тишины, несколько раз обстреливают, но это не очень страшно, ситуация не критическая и так далее, то сейчас ситуация изменилась. Сейчас погибло уже 4 военных за один день, за один обстрел со стороны российских боевиков. Что дальше? Какой у нас есть альтернативный сценарий? Как мы будем реагировать дальше на эту ситуацию? Есть ли какие-то планы действительно у Украины? Видите ли вы их? Наблюдаете ли вы их?
Пане Віктор. Ну, дивіться, зараз з'явилася нова, ну скажімо так, нові умови реалізації мінських угод через кластерний підхід. Да? Тобто ми прочитали це в принципі з'явилося в пресі, через що західні партнери запропонували Російській Федерації кластерний підхід до виконання мінських угод. Тобто спочатку безпека, а вже потім все інше. Тобто виконуємо безпеку і все інше. Росіяни на це не підуть. І це було видно із заяви Козака, який сказав, давайте зробимо так, щоб українці перестали стріляти і стріляли тільки тоді з дозволу вищого військового керівництва країни. Так? Тобто, знаєте, ми зараз вас обстріляємо, попросимо там режим тиші або режим припинення вогню, а ви там поки допроситесь у себе в Києві на відповідь, то ми, в принципі, і заховаємося. Такого теж не буде. Тому, якщо ви хочете запитувати мене, що роблять, то те, що роблять завжди в позиційній війні, яка на сьогоднішній день відбувається там. Тобто, в принципі, треба облаштовувати свої позиції, облаштовувати вогневі точки, готувати. По великому рахунку у нас немає іншого там вибору. Я давно казав, що, наприклад, тут є 3 складових, да, в цій війні. Є 3 складових, на яких треба опиратися. Складова перша – це військова, це вгризатися в землю і відгризати по метру нашої української землі. Метр, і так виходити на кордон. Складова друга – це міжнародна, в принципі, формувати міцну, потужну коаліцію західну проти антиросійську коаліцію. Вона вже на сьогоднішній день знову ж таки починає формуватися. Це ж теж завдяки зміни позиції українського керівництва. І це теж добре, і це ми теж бачимо. Це правильно ж робити. І складова третя – це внутрішня політика України. Внутрішня політика. Тобто ми повинні показати, що життя в Україні налагоджується, що в Україні є нормальне внутрішнє життя, що тут є справедливість, можна якісь суди зробити. От якщо б зробили зараз ще судову реформу таку, як пропонуємо, то через рік я вам точно скажу, щоб суди вже попросилися і Донбас, і Крим сам. Угу. Президент Украины Владимир Зеленский своим указом утвердил принятую РНБО стратегию военной безопасности страны. Об этом сообщили в офисе президента Украины. Давайте послушаем их сообщение. Цей документ визначає комплекс заходів дипломатичного, військового, економічного, інформаційного, гуманітарного та іншого характеру, спрямованих на відновлення територіальної цілісності державного суверенітету України в міжнародно визнаних кордонах шляхом деокупації та реінтеграції Криму. Как нам понимать этот документ? Это рамочный такой документ, над которым будут работать Минобороны, в Службе безопасности Украины? Или же как-то по-другому нужно его понимать? Пан Олександр. Ну, врешті-решт, ви знаєте, перше, якщо ви мене питаєте дипломата, ви знаєте, була сформована Кримська платформа, яка зараз розширяється, це дипломатичний трек. Так, другий трек – це стратегія деокупації Криму, яка РНБО тільки ось недавно прийняла, і президент її підписав. І ось наступний трек, який є складовою цієї стратегії деокупації, це, значить, військова стратегія. МЗС сьогодні проголосила також свої комунікаційну і стратегію публічної дипломатії. Тобто, і всі вони спрямовані на те, що, так би мовити, головне завдання нашої держави, головний пріоритет – це відновлення територіальної цілісності. І вся політика, і внутрішня, і зовнішня, має бути скерована на те, що ці території мають повертатися. І це треба працювати наполегливо з нашими міжнародними партнерами, але і, звичайно, бути внутрішньо сконсолідованими, згрупованими і готовими до різнопланових дій від того, щоб захистити свою батьківщину, і до того, щоб, так би мовити, наносити інформаційні удари, і наносити дипломатичні, так би мовити, різні речі, які б вказували на те, що Москва є порушником міжнародного права і всіх системи міжнародних відносин. Тому, звичайно, що таку концепцію треба тільки вітати. Пане Виктор, относительно стратегии, военной стратегии безопасности нашей страны, что вы думаете, как нам нужно понимать эту стратегию, как она будет работать? Будет ли, к
примеру, входить в нее модернизация нашей армии? Без сумніву, дивіться, як будь-яка стратегія, це документ, який має довгострокове завдання і довгострокову перспективу. Стратегія, до речі, вона непогано виписана. Я її прочитав, і вона непогано виписана. Це указ президента. Я просто хочу сказати, що в цій стратегії визначені як короткострокові, середньострокові, так і довгострокові цілі. І ці цілі направлені як на розвиток військової компоненти, саме тут військової компоненти, в тому числі про те, що ви запитували, чи буде там передбачено розвиток Збройних сил. Да, без сумніву, тут передбачено розвиток Збройних сил і їх навіть компонентів певних. Так і, в принципі, підвищення інституційної спроможності самої держави. Тобто тут даються завдання і виписуються завдання і для Міністерства оборони, і для Кабінету міністрів. В принципі, навіть і передбачаються ті ресурси, які необхідні для того, щоб все це реалізувати. Але тут вже є, розумієте, тут вже і як в будь-якій стратегії розписані пріоритетності. Які пріоритетності повинні бути на середньострокову перспективу, на довгострокову і таке інше. І головне тут є самий головний пріоритет. Як ми бачимо свою воєнну безпеку або воєнну стратегію. Так от, воєнна стратегія України бачиться, це як, в принципі, всеохоплююча оборона країни. І це дуже добре, тому що із всеохоплюючої оборони країни ми можемо зрозуміти, що нам необхідно робити. От практично те, що я говорив перед цим. Перша компонента – це військова, це розбудова військових Збройних сил України, да? І разом з тим, що вони будуються на декілька напрямках, або, скажімо, техніках компонентів, це розбудова професійного війська, да? І розбудова територіальної оборони. І тут теж все це прямо передбачено. Знову ж таки, в міжнародному плані стратегія передбачає укріплення зв'язків з НАТО і їх, скажімо так, взаємну можливість співпрацювати з різними рівнями управління військ НАТО і різними рівнями управління елементів держави, тобто інститутів держави, Кабміну, міністерства і таке інше. І разом з тим стратегія передбачає в тому числі і посилення внутрішніх резервів, тобто і розвиток економіки, і розвиток інших державних інституцій. Оце і є реальна стратегія. Під цю стратегію повинна бути прийнята програма Кабінету міністрів, під короткострокові цілі, під середньострокові і довгострокові. Під цю стратегію, під цю програму Верховна Рада повинна розробити відповідні законодавчі забезпечення, тобто, в принципі, бути прийняті певні закони, які би реалізовували, дали можливість реалізувати ці стратегії, і от тоді ми все це побачимо. Якщо ця стратегія просто залишиться хорошим документом, а це хороший документ, але це просто-напросто документ стратегічного характеру, який не буде мати під собою інструментів її реалізації, то це буде просто-напросто папірці. А якщо там будуть передбачені відповідні, як я сказав, програми і закони, то це вже буде абсолютно нормальний документ, який буде мати відповідні інструменти. У нас есть телефонный звонок в студию. Давайте примем его. Алло. Алло, добрий вечір. Да, добрый вечер. Представьтесь, пожалуйста, задавайте ваш вопрос, если он есть и кому он адресован. До пана Чумака, ну і до іншого пана, може, запитання таке є. Так, будь ласка. Стратегія – це дуже добра штука, стратегія, там, на роки пишуть, як правило, і, звичайно, ніхто толком не виконує, але в мене конкретне запитання по сьогоднішньому дню. У нас загинули 4 бійці сьогодні на фронті. Дивись Арестовича, що українська сторона збирається робити. Збирається ТКГ збирати. ОБСЄ, знову жалієтеся, будемо, як то кажуть, ну, розумієте, це вже просто вже ганьба останньої степені. Скільки ж можна жалітися, плакатися і звертатися в якісь там стратегії, якісь нові документи, щось придумувати. Та тільки сильної нас є тільки одна відповідь. Це не тільки сильний, взагалі, тільки адекватна відповідь вогнем і знищення противника. Всякі різні стратегії, всякі різні мирні переговори і тому подібне. То скільки вже це можна? Як так знову будемо звертатися до всіх і жалітися? А в нас загинули 4 бійці загинули. Президент, як то кажуть, мовчить, як тоді просто набрав головнокомандуючий, так званий верховний костер від армії. Тобто, як ми скільки ж може це терпіти? Рада безпеки нашої оборони не займається чорт зна чим, з які санкції накладає, скоро на Богдана Хмельницького будуть накладати за зраду України. Чим нас займається президент, так званий верховний головнокомандуючий? Остатній. Дякую, зрозуміло. Мені можна відповідати?
Да, можна відповідати. Шановний Такий пане, емоціональний спіч у нас був. я абсолютно поділяю ту вашу емоціональну напруженість, яка є, коли в принципі гинуть наші хлопці, гинуть воїни на фронті. Але хочете вірте, хочете ні. Я вам просто хочу сказати: не слухайте Арестовича. В принципі, Арестович говорить те, що він повинен говорити, про те, що він буде там збиратися ТКГ, про те, що в принципі будуть говорити. Це теж правильно і це теж потрібно. Але повірте мені, там абсолютно діє адекватний режим відповіді. Як тільки починає стріляти, значить починає стріляти у відповіді. Я так думаю, що втрати супротивника не менше, ніж наші. А може і більше. Скоріше за все, набагато більше. Пане Олександре. Да. Звісно, я погоджуюсь, що тому що Козак піднімав питання, що наші Збройні Сили зразу відповідають досить сильно. І втрати, які несе противник, вони в 2-3 рази більше від тих втрат, які ми несемо на фронті. І є цифри, в принципі, хоча вони інколи не широкого вжитку, втрати по яких набагато більше, ніж наші. Тому зразу відповідь йде. І мушу вам сказати, для того існує тристороння контактна група, де ми, Росія, посередник ОБСЄ, де треба його заслуховувати, що, як, де, коли. Для цього цей інструмент існує. Ми маємо поінформувати міжнародну спільноту про своє глибоке розчарування і так далі, про такої великої провокації, яка понесла великі жертви з нашого боку. Але між тим, війна йде 7 років і повірте, таких провокацій, на жаль, ще буде не одна. І дуже добре, що дан дозвіл нашим Збройним силам відповідати, і намагання Козака, щоб все це було централізовано, ледь не головнокомандуючий має давати дозвіл на відповідь на провокації. Це ж, ви знаєте, українська сторона не сприйняла, і на провокації сьогоднішньої також, впевнений, як мій колега сказав, відповідь була рішуча і послідовна. Щодо того, як скоро це все буде вирішено, не скоро, мабуть. Ця провокація показує на те, що росіяни відкладають ще далі, так би мовити, в часовому проміжку питання вирішення ситуації. Ми поки що рухаємося по мінським документам, але разом з тим ми маємо розуміти, що, так би мовити, ми маємо представити міжнародній спільноті, хто головний порушник процесу примирення і того, щоб були реалізовані мінські угоди, які зараз і, власне кажучи, міжнародна спільнота зараз їх вважає якимось роудмеп по, так би мовити, деокупації. І ці пропозиції, які були надані Москві, французькою стороною і німецькою, і українська сторона долучалась до цього. Ось, власне кажучи, відповідь на те, тут ми говорили про кластери, да? Ось вам відповідь на кластери і черговість виконання мінських угод, як би мовити, індиректно пролунала сьогодні. Добре, рухаємось далі потихеньку. Разом з тим, військова, ми говорили про цю стратегію, закладає базові речі. Базові речі говорять про те, що Збройні сили мають також бути готові і до інших сценаріїв. Я думаю, колега між рядків про це нагадав. І хто знає, яким чином і коли цей час настане, але, так би мовити, сценарії бувають різні деокупації. Для того і треба мати готові Збройні сили і, так би мовити, технічно оснащені. Украина привержена политико-дипломатическому пути возвращения своих территорий. Это неоднократно декларировалось из уст наших политиков, президента, чиновников и так далее. По Донбассу у нас, очевидно, есть Минский процесс, есть Нормандский процесс, идут переговоры. И так или иначе, это игра в процесс. Пане Викторе, верите ли вы в то, что в рамках этих переговорных процессов можно разрешить и добиться мира на востоке Украины? Если нет, то есть ли у нас сегодня шанс военным путем вернуть оккупированные территории Донбасса? Ні. Тобто я не вірю в те, що там можна добитися чогось, якогось там стійкого миру.
Я в це не вірю, тому що я чітко знаю, розумію. В мене була розмова з 2 людьми в 2015 році з найближчого оточення Суркова, які, в принципі, сказали мотивацію того, що відбувається зараз на нашому Сході. Мотивація дуже проста. Вони там будуть робити все до тих пір. Буде Мінськ-3, Мінськ-4, як вони мені казали, Мінськ-5. До тих пір, поки Україна не стане частиною або, скажімо так, васалом Російської Федерації. Це не входить в плани українського народу. Тому, по великому рахунку, поки не зміняться плани Росії по відношенню до України, ми не отримаємо там мир. Тобто ні. Да? Зрозуміло, ні. Тепер питання друге. Чи можемо ми добитися військової перемоги там? Ні. Теж не можемо добитися, тому що, по великому рахунку, ресурси Росії не можна зрівняти з ресурсами України в військовій сфері. І ресурси людські, і ресурси матеріальні, ресурси фінансові, ресурси будь-які. І вона буде накачувати ресурсами там той гнойник, який є на сьогоднішній день на сході України. Так а что получается? Нам, как Конфуцию, нужно сидеть у реки, ждать, пока проплывет труп врага? Я сказав, нам нічого не потрібно чекати, ми будемо просто-напросто відгризати по метру нашої землі. От і все. Просто-напросто я думаю, що вам зараз там, напевно, там років 25, і, скоріше за все, в 35 років ви будете говорити те ж саме, тільки з другими людьми. В цьому ж самому, в цій ж самій студії. І вся історія. Просто ви повинні це зрозуміти, що були 100-річні війни, були 50-річні війни, були там 60-річні війни. Війна в Карабасі, така заморожена, вона йшла достатньо довго. Війна в Придністров'ї, вона не скінчилася, вона просто в замороженому стані. Іде. Війни такі йдуть довго, тим більше, якщо ця війна йде гібридними методами, а вона йде гібридними методами. Вона йде не тільки військовими, дипломатичними, економічними, інформаційними. Це все війна. І ця війна буде йти довго. Давайте, якщо ми хочемо дивитися правді в очі, то ми повинні, принаймні, собі дати правдиву відповідь. От і вся історія. Дякую вам дуже, пане Вікторе. Чоксал у нас. Віктор Чумак був з нами на прямому зв'язку. Нардеп 7-го та 8-го скликань, головний військовий прокурор України 2019-2020, генерал-майор юстиції запасу. Не очень такие позитивные прогнозы у пана Виктора. Пане Олександре, вы также считаете, что это все в долгосрочно? Чи хоче Москва вирішення цієї ситуації? 2 роки тому, 5 років тому? Звісно, що ні. Дивіться, коли Молдова зараз звернулася до Москви про те, щоб вона вивела свої війська з Придністров'я, Путін сказав, ви знаєте, що не созрілі условия? А вже там пройшло 27 років війни. Каже, що не созрілі условия? Щодо України, для нього ніколи не созріють условия, щоб він сам пішов, розумієте? Тому тут такий процес непростий. І ми маємо показати міжнародній спільноті, перше, що ми бажаємо мирним шляхом вирішити цю ситуацію. Він дуже непростий, тому що прописані речі в Мінських угодах дещо суперечать одна одній. І перш за все це питання проведення виборів на тимчасово окупованій території. Але між тим, якщо це нова ідея з кластерами, а є ще деякі ідеї, скажімо, я пропонував те, що українська сторона відштовхувалася від того, коли буде застосовуватися стаття 10. Вона не прописана ніде в Мінських угодах, вона найголовніша для української сторони. Це виведення іноземних військ і роззброєння всіх незаконних збройних формувань. В часовому проміжку, коли вона застосується. Дуже просто це можна зробити по типу формули Штайнмайєра, виписати, яким чином, коли вона починає застосовуватися, а потім від цього відштовхуватися, які інші речі робити. Тобто в рамках цього документу, який далеко не совершенний, як то кажуть, Мінські угоди, разом з тим багато речей можна робити. І за допомогою, так би мовити, тому що французька і німецька сторона тут об'єктивно наші партнери, які нас підтримують. Хто це торпедує, зрозуміло, російська сторона. І завдання російської сторони, щоб ми самі вийшли з Мінських угод, махнули рукою, і тоді в них взагалі руки стають розв'язані. Тому що наступний мирний документ, це підписання буде дуже довго і нудно, і так далі. Чи буде воно взагалі?
Тому треба запасатися терпінням, треба проводити політику активну, проактивну. Я тому вітаю, так би мовити, позицію нашої тристоронньої контактної групи, яка постійно ініціює якісь речі, пропонує їх. Ну, Москва їх відхиляє. Раз, два, три, чотири, але разом з тим всі бачать, яким чином Москва реагує на конструктивні пропозиції, скажімо, Києва, які погоджені з Берліном та Парижем. І разом з тим тоді можна і посилювати дипломатичний тиск, політичний тиск, санкційний, економічний і так далі, для того, щоб в Москві все важче і важче було маневрувати в цьому плані і врешті-решт досягати того, щоб ця ізоляція, яка і так повна для Москви, вона посилювалася санкційним режимом і повним несприйняттям міжнародної спільноти Росії на міжнародній арені. А далі можна взагалі ставити питання, а головний порушник всіх мирного процесу в Україні, який ініціатор війни, яким є Росія, чи може вона бути взагалі, скажімо, постійним членом Ради безпеки ООН. Тому можна йти далі по цій конструкції, і тому процес непростий, він довгий, а разом з тим треба бути спокійним. Ще таких провокацій буде, на жаль, не одна. На цю кожну провокацію треба відповідати, наші Збройні Сили відповідають, а разом з тим цей політико-дипломатичний трек постійно використовувати. І в ньому грати, підкреслюю, першим темпом. Україна пропонує, і Україна ініціює, Україна просить, Україна вимагає. Ось в такому речі, тому що території наші, ми найзацікавленіша сторона. І таким чином постійно тиснуть на російську сторону. Я просто, вот знаете, я просто почему... Вот говорю об этом, и вот меня очень сильно тронул эмоциональный спич нашего зрителя, который нам позвонил, Василя из Ивано-Франковска. Ведь мы получаем сводки, да, ежедневно с востока Украины. Сегодня погиб 1 военный, военнослужащий, ранено 2, сегодня вот 4. И это такая вот сводка информационная, но ведь это чей-то муж, это чей-то отец, это чей-то сын. И я понимаю, что сейчас семьи, женщины, матери, чьи сыновья, чьи мужья находятся на востоке Украины и воюют сегодня за нашу страну, вот эти женщины, они наверняка кинулись к телефонам, чтобы позвонить, узнать, а не мой ли это муж, а не мой ли это сын, а не мой ли это брат. Понимаете? Конечно, понимаю. Это вооруженный конфликт, это война. Ну, о чем мы говорим? Она гибридная, слава богу, не линейная. Поэтому, к сожалению, потери будут и дальше. К этому надо быть готовым, к сожалению. Для того стоят вооруженные силы на линии соприкосновения. И для того они готовы, для того принимается военная стратегия, чтобы еще успешнее реагировать на каждую провокацию, еще быстрее реагировать, точнее, больнее, чтобы каждая провокация, враг подумал о том, а нужно ли, потому что идет ответка, и, как всегда, так сказать, она более болезненная будет для той стороны. Она идет постоянно. Как вы думаете, мир сегодня готов остановить эту агрессию России? Ну, вы же понимаете, почему мы говорим о том, что нужно быть активным и на международных площадках более проактивным, потому что нам самим Россию одолеть в военном смысле, ну, пока трудно, если невозможно. Точнее, невозможно пока. Поэтому нам нужна помощь международного сообщества, постоянно давить политико-дипломатическими, экономическими действиями на изменение ее политики. Пока это не очень удается. Может быть, режим санкций не очень сильный. Может, еще не касается персональных санкций самого высшего руководства Кремля. Ну вот первая ласточка, президент Байден назвал Путина убийцей. Да, такого ведь не было еще до этого. Это серьезное заявление. И он сказал, что российская сторона еще пожалеет о многих действиях, которые она делает на международной арене. Он не сказал точно где, но точно, что Украины это тоже касается, это без сомнения. Поэтому игра идет. Игра, наверное,
долгую все-таки, это, так сказать, 7 лет идет это все. Может быть, еще 7 лет, может быть, еще 7 лет, а может быть, и за год решится вопрос. Тут многие факторы, которые могут возникнуть на международной арене и внутри жизни самой Российской Федерации, могут каким-то образом повлиять на изменение позиции России. Но вместе с тем надо иметь в Украине понимание о том, что это, так сказать, не так все быстро. Да, мы должны, так сказать, реагировать на каждую провокацию, но вместе с тем понимать, что этих игр еще будет огромное количество. Огромное количество. Давайте подключим к нашей беседе Ілію Кусу, експерта з питань міжнародної політики. Пане Ілля, вітаю вас. Алло. Пане Ілля, да, витаю вас. Вот сейчас пан Александр упомянул последнее заявление Джозефа Байдена относительно Путина, когда он назвал его убийцей. Как вы думаете, как после этого будут развиваться отношения между США и Россией, и какие могут быть введены санкции в отношении России, о которых сказал Джозеф Байден? Ну, мне это заявление не кажется чем-то экстраординарным. Отношения между Штатами и Россией будут продолжать развиваться плохо, ну, как они развивались после 2007 года. Они развивались, ну, они пошли по нисходящей, и, в общем-то, с тех пор ничего серьезно не менялось. Была одна попытка перезагрузки при Обаме, которая успешно провалилась. И после этого говорить о стабильности или там, ну, отношений между США и Россией не приходится. Заявление Байдена, оно там прям чего-то нового не добавляет в этот формат. Ну, в принципе, с момента прихода Байдена, да еще и на этапе выборов было понятно, что он в публичной риторике пойдет на эскалацию политических отношений с Россией. И это заявление, оно максимум усложнит политическую коммуникацию между Москвой и Вашингтоном еще больше. Хотя, опять же, как я сказал, это в принципе было неизбежно, это было понятно. И ни у кого иллюзий никаких не было. По поводу санкций, и скорее всего, ну, по крайней мере, из того, что известно из заявлений, будут введены новые санкции по кибератакам прошлого года, в которых обвиняют российских хакеров. И, скорее всего, это будут санкции против причастных структур к этой кибератаке и отдельных чиновников. Но это будут санкции персональные, блокирующие ограничения, которые, в принципе, вот недавно были введены в рамках глобального акта Магнитского и в Европейском Союзе на базе их правового механизма по правам человека. Я думаю, будет что-то похожее. Является ли тревожным звоночком тот факт, что до сих пор не состоялся телефонный разговор между Байденом и Зеленским? Ну, смотря для кого. Очевидно, что для некоторых в украинской власти это тревожный звонок. Я не вижу в этом никакой трагедии. Ну, нет звонка и нет звонка, скажем так. Для меня наличие телефонного звонка или поста в Твиттере или комментария в соцсетях не является критерием оценки двусторонних отношений. Хотя, действительно, это уже превратилось в такую политическую историю, потому что на днях Джордж Кент, американский дипломат, ранее работавший в посольстве США в Украине и один из активных участников слушаний по делу об импичменте Трампа в позапрошлом году, заявил, что, ну, по его мнению, звонка нету, потому что Джо Байдена ждут от Украины конкретных политических решений по конкретным вопросам. Касательно независимости судов, борьбы с коррупцией и олигархами и проведением, ну, того, что они понимают под реформами в широком понимании этого слова. Дякую вам дуже, пане Ілля. Ілля Куса був з нами на прямому зв'язку, експерт з питань міжнародної політики. Пане Олександре, оцените как дипломат, действительно является ли тревожным звоночком то, что не состоялся до сих пор телефонный разговор между Байденом и Зеленским, ну или это как-то происходит не так быстро, и это нормальная, в принципе, такая практика? Ну, телефонный звонок же, это же, вы же понимаете, это несет политический характер. Какие-то договоренности должны какие-то сопровождаться этому звонке. Не просто спросить, как дела, как настроение, как семья. Да, вы понимаете, да? Ну вот, например, США еще не назначили посла. Ну,
И я думаю, что пока послане не определились с этой кандидатурой, как-то звонить нам, а президент скажет, а когда посол будет, как бы уровень представительства Соединенных Штатов Америки пока недостаточный, да? Вот. Поэтому, наверное, там прорабатывается этот вопрос. Теперь вопрос, а будет ли спецпредставитель, как раньше был в администрации, вот, по делам на Донбассе? Они еще не определились, да? Так сказать, они рассматривают этот вопрос. То есть ряд моментов еще, так сказать, проговаривается, так сказать, где-то проводится сверка того, что есть. Ну, я согласен, что и ожидает от украинской стороны проведения решительных мер. Вот и мы говорили о том, что судебная реформа, она нам просто необходимо ее проводить для того, чтобы двигаться дальше. Так что ничего особенного я бы не сказал, что нет. То есть нужен ли звонок, который не ведет к каким-то политическим договоренностям. Просто, так сказать, состоялся разговор. Разговор ради разговора, наверное, не нужен. А вот разговор с конкретными какими-то предложениями и так дальше, и перспективами развития двусторонних отношений, это было бы важно. Дякую. Поэтому, так сказать, работаем на этом треке двустороннем. Наш посол сейчас уже доезжает новый туда, в Вашингтон, опять же вопрос, да. И, так сказать, это, так сказать, разворачивается, так сказать, направление работы с новой администрацией, системная, последовательная, глубокая, на всех уровнях, которая, конечно же, мы понимаем, почему мы так обращаем на Соединенные Штаты Америки. Да мы хорошо понимаем, что без США решить вопрос на Донбассе очень сложно, да? А их вовлечение в решение этого вопроса пока, так сказать, еще мы бы хотели намного, а не сильнее. Я вам скажу, я все-таки же был послом вот в Хорватии, в Боснии и Герцеговине. У нас буквально 30 секунд, пане Олександре, Да. эфирное время Пока закончилось. США не вмешались в эти конфликты, они не были разрешены. Там была и Германия, там была и Франция, это годами шло. Но обязательно, так сказать, пока США не пришли и решительно не, так сказать, заняли свою позицию, эти конфликты никак не решались. Поэтому нам очень важна позиция США и то, чтобы они, так сказать, более проактивно заняли позицию о том, что, так сказать, конфликт на Донбассе нужно завершать на мирном треке. К этому Россию надо подтолкнуть. Ну, какая сила может подтолкнуть Россию? Вот только США могут подтолкнуть, так сказать, спокойно, тихо, но вместе з тим уверенно. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсагу, у нас Олександр Левченко был с нами на прямом связку. Teşekkürler. Я, к сожалению, вынуждена завершать этот блок. Эфир телеканала АТР продолжает информационная программа «Заман». А далее в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев в программе «Прайм». Не пропустите, будет интересно.